Бажаю міцного здоров'я, друзі! У цьому відео я хочу вам розповісти, чим зараз потрібно підживити огірки, щоб вони продовжували зростати догори, швидко це робили, щоб листя було велике, а не мале, не було жовтого кантику по краях, тому що такі признаки жовтого листя, слабкого росту, пожовтіння краю листя свідчать про те, що в першу чергу не вистачає живлення. А також зараз вже огірки в повній мірі починають плодоносити. І нам потрібно дати живлення рослині огірка, щоб вона змогла кожний закладений огірочок виростити, викормити, щоб він вирос великим. Інакше огірки будуть ось такими малими, будуть жовтіти і відпадати. Це також перша ознака того, що живлення рослині огірка не вистачає. І тому зараз ми це з вами виправимо. Добриво буде досить просте, всім доступне, а головне екологічно чисте, тому що це буде чисте біологічне добриво на основі бактерій. Але також і не забувайте доглядати за вашими огірками. Це стосується огірків, які ростуть у теплиці, які ростуть вертикально. Квітка тут функціонально жіноча, немає пустоцвіту, тому що огірки сортові, які ми вирощуємо у відкритому ґрунті, формуються трошечки інакше, і догляд за ними інакший. А за гібридними огірками F1 потрібно робити саме так, як я вам зараз покажу. А добриво підійде як для огірків, які ми вирощуємо у теплиці, а також для тих, які ми вирощуємо у відкритому ґрунті. Однаково буде гарний ефект. Перше, що нам потрібно, це обов'язково зібрати вже дозрілий врожай, тому що зараз саме він на себе тягне найбільшу кількість поживних речовин. Ми його знімаємо, також беремо і видаляємо усі пасинки, які ростуть у міжвузлях, саме так, як ви зараз бачите це на екрані. А також і огірки, коли ви знімаєте їх з куща, потрібно це робити правильно, щоб не нашкодити рослині. А саме берете в долоню огірок і великим пальцем тиснете на плодоніжку. І він легко обривається. Як ви можете бачити, ми не пошкодили ні огірок, він буде довго зберігатися, а також не пошкодили стовбур рослини. Вона буде далі рости, нормально і плодоносити. А використовувати я буду наступне добриво. Це живе добриво від торгівельної марки «Жива земля». Чому саме його? Воно абсолютно екологічне, тому що в складі його бактерії, а саме природні азотофіксуючі бактерії та фосфор і калій мобілізуючі бактерії. А це означає, що завдяки цьому добриву огірки отримують повний комплекс поживних речовин, а саме азоту, фосфору і калію у легкодоступній формі, які вони будуть швидко засвоювати, будуть потужно рости, закладати новий врожай, а також той врожай, який вже зав'язався, завдяки фосфору і калію, буде швидше дозрівати і буде смачним, не гірким. Для приготування нам знадобиться 10 літрів чистої теплої води вуличної температури, тому що огірки не можна поливати холодною водою. У них поверхнева коренева система і вони можуть швидко захворіти, як кореневими гнилями, а також можуть отримати стрес, а саме зупинитися в рості, і також ті огірочки маленькі, які вже зав'язалися, вони будуть жовтіти і відпадати. Як рекомендує виробник, що потрібно для підживлення рослин, на 10 літрів води додати 35 мл. Тут ковпачок у цієї фірми 15 мл, тому нам знадобиться 2,5 ковпачки. 1, 2 і ще половинка. Потрібно добре перемішати добриво, дати йому повністю розчинитися у всій площі води і потім підживлювати. І це добриво найкращий результат показує саме на огірках, тому що огірки – це ліана. І вони протягом сезону постійно ростуть, для цього їм потрібен азот. Також починаючи з фази входження в плодоношення, огірки постійно формують новий врожай. І для того, щоб рослина змогла його прокормити, щоб огірки визріли, рослині постійно потрібен фосфор і калій. А також і фунгіцидні бактерії, які є в цьому добриві, будуть захищати нашу рослину. Обов'язково перед підживленням потрібно пролити огірки хоча б за 1 годину, щоб вода повністю увібралася у глибину. Таким чином, коли ми будемо вносити підживлення, воно глибше проникне. А це означає, що воно досягне дуже швидко усіх корінців огірка. Тому краще не лінуйтеся, а полити. Огірки дуже сильно люблять полив. Наприклад, в мене крапельний полив, вони поливаються 2 рази на добу, зранку та ввечері, по 2 літри під одну рослину. Цього повністю вистачає огіркам, щоб вони нормально росли, щоб у них було велике листя і вони давали нормальний врожай. А під одну рослину я додаю
1 літр цього підживлення. Коли я висаджував огірки, я робив невеличке поглиблення, щоб там якраз збиралася ося волога від підживлення, а також від поливів. І швидко проникала у глибину, а не розтікалася по всій площі. Тому що коренева система огірка поверхнева і не дуже розходиться по боках. А таке підживлення для огірків ми можемо робити 1 раз на тиждень. Цього буде вистачати, щоб огіркам хватало поживних речовин, щоб вони віддавали весь врожай, щоб не один огірочок не пожовтів і не відвалився. Також, якщо для вас таке добриво виявиться дорогим, можна 1 раз з початку плодоношення підживити таким добривом, внести у ґрунт ці бактерії, азотофіксуючі, фосфор та калій мобілізуючі, а потім використовувати ті підживлення, які можна приготувати самостійно. Наприклад, настій із бур'янів. Як його готувати, я вже розповідав у минулих відео. Оставлю його у правому верхньому куточку. Обов'язково подивіться і використовуйте за тією інструкцією, і ви забезпечите свої огірки також органічними добривами, і ваш врожай буде чистий, екологічний та нешкідливий для вживання. Я зараз буду підживлювати огірочки, а також сьогодні по плану в мене підживлювати ще інші городні культури на своєму городі, але і добрива я буду застосовувати інше. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.